Дельтаплан разом з двома чоловіками упав на город. Віктор Українець, який живе неподалік, першим прийшов на місце та витягував людей з-під уламків. Я з ними дідково поздоровкався, вони мені такого показали крилами цими. А потім дивлюся, зробив то круг і все. Я кажу до своєї жінки, я побіг. Галина Ношко – сусідка одного з чоловіків. Каже, він хотів покружляти над своїм будинком, зробивши таким чином подарунок онуку на день народження. Вони розрізали ножем, це ж вони були пристьобнуті ремні. Вони розрізали і їх відтаскували, боялися в одному положенні, бо не знали, що поломане. То Коля Ковалик був при свідомості, бо показували йому три пальці, він казав, що три. Казав, що дуже його пече в грудях і дуже його болить. Обом чоловікам 51 рік. У важкому стані їх доправили до Заставнівської районної лікарні. Постраждали важкі травми, політравми, травма голови, травма органів черевної порожнини, травма нижніх кінцівок. Значить, одного із них в даний час проводиться оперативне втручання. Приїхала, ми викликали бригаду лікарів-спеціалістів близьких з обласних лікувальних закладів. Другий постраждалий, проводиться операція в другому відділенні з приводу остеосиндезу і репозиції травм нижніх кінцівок. У дельтаплані був житель Погорілівки та майстер з Хмельниччини, який приїхав ремонтувати апарат і сьогодні проводив пробний політ. Належить дельтаплан місцевому підприємцю. Його використовували для обробки полів. Про це нам сказала прес-секретарка Нацполіції у Чернівецькій області Діана Козлова. На місці був представник підприємця. Про це нам сказали поліцейські. Чоловік відмовився коментувати. Скажіть нам просто, чи справні? Вибачте, я зайнятий. Зараз не та ситуація. На аеродромі, з якого вилітав дельтаплан, керівника не було. Коли приїде ваше керівництво, що ви сказали? Наразі у поліції вирішують питання про відкриття кримінального провадження.